Доброго дня, шановні дочі каналу, підписчики, радий вітати вас. В сьогоднішньому відео ми розглянемо хвороби зберігання яблук. Безпосередньо в даному відео я розгляну таке захворювання, як гірка ямчатість або підшкірна плямистість називається ще. Проявляється дане захворювання ще на незібраних плодах з дерев. Виникає воно насамперед через нестачу такого елемента, як кальцій в деревах. Також має деяку особливість це те, що деякі сорти більш інтенсивно вражаються гіркою плямистістю, підшкірною плямистістю, інші сорти менш вражаються даним захворюванням. Дане захворювання проявляється в основному вже у такі бурі п'ятна, це вже під час зберігання. Ось, як ви можете бачити, ці п'ятна мають гіркуватий колір, вони вдавлені коричневого такого відтінку. Якщо розрізати під шкірочкою, ви побачите бурі п'ятна також і в м'якоті. Також основні моменти, які впливають на дане захворювання, це є перше, це є недостатність кальцію. Друге, це є те, що передчасне збирання плодів або запізніле збирання плодів, перезрівших плодів, коли вони вкладаються в сховище, це захворювання починає прогресувати. Також має значення те, що правильне зберігання цих плодів. Тобто, якщо дуже сховище сухе і має підвищену температуру, дане захворювання прогресує. Також, як можна усунути дане захворювання? Це в першу чергу, можливо, вирощування сортів, які менш сприйнятні до даного гіркої підшкірної плямистості. По-друге, це починаючи з стадії лісовий горіх, постійні інтервалом, скажімо так, 2-3 тижні необхідно здійснювати обробки кальцієм мікроелементом. Це усуває даний прояв цього захворювання. Також необхідно дуже вчасне збирання плодів, не передотримувати плодин, скажімо так, на деревах, щоб вони не перезрівали. По-друге, що ще має дуже вплив на дане захворювання, це іменно погодні умови, скажімо так, у весняний та й в літній період. Тобто, якщо протягом вегетації дуже дощове літо, літо з високою вологістю, це також є зона ризику для цього захворювання, і воно, яблуко дуже часто уражується ним іменно через це. Враховуючи для себе дані плоди, якщо ви знімаєте шкірочкою, в принципі, воно ніякої, скажімо так, смакових якостей не помішає. А якщо ви товарний плід для продажу плід, то дані плоди вже, скажімо так, не мають товарного вигляду і ви фактично їх не будете продавати. Якщо продасте, то це тільки самому необхідно на ринку стояти, скажімо так. Ну, в принципі, по відео у мене, мабуть, все. Якщо є запитання, задавайте. Буду радий відповісти вам. Успіхів, гарних урожаїв. Також підписуйтесь на канал, буде багато ще цікавих відео. Ну, успіху!